плані, що якщо є якісь будівлі розрушені за червоними лініями, їх не обстежують, а їх прямо зразу відверто зносять. Тобто дати новий поштовх розвитку генерального плану Слов'янська. От. Під це, я думаю, треба підключити планувальні структури проєктні, щоб дати оцінку от цьому плану роботи. От. Потім вже далі планувати обсяги нового будівництва з огляду. Дуже багато людей виїхали, хочуть вони вернутися чи не хочуть. Є їм взагалі там що робити чи нема. Тобто перш ніж планувати повернення туди людей, щоб ми зробили правильні висновки з досвіду Чорнобиля, Брусилова, коли ми набудували будинків, не забезпечили людей роботою, будинки деградують, рушаться, а люди повернулись на полісся.